управлінням земельних відносин спільно з юридичним відділом та іншими структурними підрозділами розроблено таке положення, верніше, це порядок розподілу земельних ділянок для учасників антитерористичної операції, а також членам сім'ї загиблих, а також ветеранам-добровольцям АТО. Мета була всім зрозуміла – упорядкувати ці відносини у сфері надання земельних ділянок, оскільки ми готуємося до інвентаризації в Опришівцях, маємо надію на те, що там буде виявлено ряд ділянок із метою уникнення якихось конфліктів і спорів при розподілі ділянок було вирішено розробити таке положення для того, щоб визначити критерії і черговість надання ділянок. Так було запропоновано визначити черговість за трьома чергами. В першу чергу попадуть члени сім'ї загиблого в АТО, в другу чергу попадуть інваліди першої, другої та третьої груп з числа учасників АТО, а також бійців, добровольців АТО. І в третю чергу, відповідно, попадуть всі інші учасники АТО, які мають відповідний статус.